І зараз на зв'язок зі студією Радіо НВ виходить Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук і військовий історик. Пане Романе, вітаємо вас, слава Україні! Героям слава! А чи розумієте, як цей військовий бюджет російський, ось ці 84 мільярди доларів чи 5 трильйонів рублів, вони мають намір витрачати? Ну, наразі можна з тої інформації, що маємо наразі, можна зробити висновок, що будуть купувати якісь технологічні лінії своїх союзників на кшталт Ірану для того, щоб запускати це, ну, виробництво тих безпілотників чи якихось там ракет чи щось подібного в своїй країні. Маємо розуміти, що оскільки Росія перебуває під санкціями, то якісь сучасні західні технології вона купити не зможе, тільки якісь китайські копії, там якісь іранські, не дуже технологічні, але в принципі надійні там засоби, якісь машини, ну, засоби, машини там коротше, ви думали, зрозуміли, що я маю на увазі. От, але в цілому і буде запускати ще важливо такий момент, як виробництво в самій всередині Росії, танки, ракети, ті, які вже вони там калібри, вони там зараз 60 штук на місяць десь випускають. То я думаю, буде стояти завдання збільшити це виробництво по цих той кількості, що вони випускають зараз, не вистачає для їхніх потужних анонсованих і ракетних наступів по території України. І маємо бути готовими, що цей бюджет вони теж будуть засвоювати на оборонку доволі сильно. Туди ж можна також приплюсувати зимове мундирування і таку важливу російську складову, як корупцію. Тобто її ніхто не відміняв, і будемо сподіватися, що велику кількість цих грошей все ж таки вкрадуть якісь російські генерали, чиновники, там таможенники, хто завгодно. Тобто вони не підуть на оборонку, а підуть в кармани тих чи інших російських посадовців. До речі, цікаво, що зараз на російських пропагандистських каналах дуже всі виють і нарікають на корупцію, яка була весь цей час. Як вони збираються змінювати це, враховуючи, що без корупції Росія, в принципі, не буде Росією і нічого там і так працювати не буде? Це цікаво. А Путін постійно заявляє, що російські підприємства ОПК мають конкурувати один з одним, мають створювати якусь вундервафе. А на що вони здатні насправді? Ну, у них зараз немає, оскільки доступу до технологій, то вони здатні просто до апгрейдів якихось радянських зразків озброєння, покращення вже того, що є, і, на мою думку, не більше. Якщо б в них був би доступ до сучасного технологічного ринку, вони могли б заключати контракти там з американськими, французькими, ізраїльськими компаніями, отримувати повноцінні сучасні технології, брати участь, щоб їх інженери мали брати в конструкторських бюро з іноземними інженерами, то дійсно могли б зробити якісь сучасні, цікаві там зразки, які могли дійсно там вразити. Але з того, що в них є, ми в принципі вже за ці майже 9 місяців війни бачили можливості російського військово-промислового комплексу, то особисто я не думаю, що там в них щось істотно зміниться і щось вони нове революційне дадуть. Ну, хіба якийсь старий танк, обвішаючи якимись там засобами захисту чи щось подібного, але на тому і вершина. Маємо розуміти, що вони, наприклад, «Армату», танк, який вони рекламують вже ледве на 10 років, але досі не змогли запустити його, наприклад, в серію. Там є декілька машин, які їздять парадами по Червоній площі щороку, але в серію цей танк так і не пішов, бо вони не спромоглися зробити потрібні технологічні рішення для того, щоб «Армата» став основним бойовим танком Російської Федерації. Тому вони зараз ставлять старі радянські там Т-64, Т-60 там і інші. Знімають зі зберігання застарілу техніку, а сучасну запустити не можуть. А нещодавно відбувся чергове засідання онлайн групи Рамштайну. Чи розуміємо ми, чи може щось з'явитися нове у нас на фронті, і як це щось нове може вплинути на перебіг подій? Ну, сподівання на нові західні поставки, вони у нас постійно.
як то кажуть, нон-стоп. І ще місяця ми очікуємо, що наші союзники анонсують, пообіцяють, що дійсно більш сучасне і від того, що ми вже маємо. Будемо сподіватися, що Рамштайн узгодить постачання нам сучасних систем протиповітряної оборони, бо вони нам наразі надзвичайно необхідні. Ну і також було б бажано далекобійні ракети і боєприпаси до тих зразків західного озброєння, які ми вже маємо, для того, щоб продовжувати наші наступи і дії зі знищення російських тилів. Ну і, звісно, як завжди, на війні постійно потрібна бронетехніка, як важка, так і легка. Тому, в принципі, це розхідний матеріал, тому тут в будь-яких кількостях. Ну і пальне, гроші, без цього теж нікуди. Скажіть, давайте тепер перейдемо до ситуації на фронті. Що змінило наше просування на Херсонщині? Як би ви описали, як змінився театр бойових дій на півдні тепер і що це нам дає? Ну, наразі ми вийшли на берег Дніпра, взяли достатньо зручні, захопили позиції для того, щоб з них завдавати удари далі вже по глибині території, глибині оборони противника. І, в принципі, прострілюємо сучасної оцей західної далекобійної зброї практично всі російські логістичні центри, які ведуть до, ну, от на півдні, там від Херсону і до Криму. То там ми дійсно можемо створити їм складну ситуацію. Я сподіваюся, що ми створимо. Дуже сподіваюся, що ми будемо форсувати Дніпро і виходити далі, продовжувати їх тиснути, бо там зараз у росіян оборона не така вже і потужна розбудована, як їм би хотілося. Ну, але це вже буде наш генеральний штаб вирішувати. А що ми розуміємо про ситуацію навколо Кірнурської коси? Ми бачили, що начебто там йшли якісь дії. Ми розуміємо, що деокупація цієї коси, вона могла б дещо полегшити доєднання до зернового коридору нових портів. Але наскільки от реально зараз вирішити це завдання? Ну, наскільки я зрозумів з тої обмеженої інформації, що поступало, що ми спробували висадити десант на цій Кінбурзькій косі. Там були бойові дії, але наразі противник зберігає контроль над нею. От іншої інформації просто в мене немає. Да, звісно, було б добре відтиснути звідти противника і убезпечити наші південні порти, убезпечити наше судоходство, але росіяни це теж розуміють, бо для них зараз втрата Кінбурзької коси – це буде одна з таких чергова медійна поразка, про яка ще більше вдарить по їхньому моральному духу в тилу. Маємо розуміти, що Кінбурн для них, ну, це от, як то вони люблять це казати, сакральне місце воїнської слави, бо там Суворов у 18 столітті була знаменита битва з турками, його відома. От, і тому вони на Кінбурзьку косу вони теж дивляться, ну, як на місце своєї історії, тому втрата її це відіб'ється на, ну, стане черговою медійною поразкою російських військ. Да, вона в тактичному плані вона буде там і не дуже важка для них. Ну, але тим не менше, це в рамках пропаганди можна буде використати. Зараз, якщо ми подивимось тональність російських пропагандистів, то там достатньо все унило, бо вже 2 місяці поспіль російські війська терплять поразки, причому дуже потужні, і втрачають територію. Втрачають окуповану територію, несуть втрати і нічого протиставити Збройним силам України не можуть. Ми знаємо, що найтяжча ситуація продовжує спостерігатися під Бахмутом. Наскільки загрозливі події там? Ну, події там постійно загрозливі, бо росіяни там тиснуть, там вагнерівці діють, приватна військова компанія. Тобто достатньо професійно підготовлені люди і дуже добре оснащені. На них Бахмут взяти вже це питання принципу, і вони будуть і далі продовжувати тиснути. Тому, ну, наразі ми його тримаємо, вже бої там майже півроку за це місто, і будемо сподіватися, що і далі так і збережеться, що український прапор над Бахмутом буде розвиватися, і сили росіян під Бахмутом ми будемо перемелювати достатньо впевнено.
А як ми бачимо розвиток подій узимку? Чи буде можливість у нас вести наступальні дії? І як буде себе поводити ворог, як ви вважаєте? Звісно, окрім обстрілів інфраструктури, ми розуміємо, що це буде це з нами ще надовго, мабуть. Ну, на мою думку, обидві сторони взимку будуть проводити наступальні операції різних масштабів. Для росіян це теж принципове питання, бо після тих 2 місяців поразок, після того, як відсунули і відкинули, і після того, як вони провели частково, як вони кажуть, мобілізацію, набрали там десь до 300 тисяч людей мінімум, як вони, ну, за їхніми офіційними даними. Тобто вони наповнюють зараз свої війська людським ресурсом, і зрозуміло, що вони цей людський ресурс будуть кидати в наступи. А взимку, ну, у росіян ж такий є стереотип, що зима – це їхній генерал Мороз, який їм завжди допомагає, і, типу, русські зими не боїться, як вони кажуть. От. Збройні сили України, я теж сподіваюся, будуть проводити взимку наступальні операції, бо маємо для цього всі ресурси і непогане оснащення, і у нас немає такої, як у росіян, прив'язки до доріг, а взимку та, ну, коли земля буде тверда, то можна дуже добрі маневри, ну, масштабні маневрені операції проводити і брати в оточення російські опорні пункти і продовжувати звільняти нашу землю. Тому особисто я вважаю, що взимку буде гаряче. Стосовно мобілізації, якраз я вас хотів запитати кілька питань. От американські аналітики із Інституту вивчення війни вважають, що Росія готує зараз чергову хвилю цієї мобілізації і роблять висновки вони, що це погіршить загальну якість російських військ, яких перекидають на фронт в Україну. Про що свідчить ця хвиля? Вони не добрали стільки гарматного м'яса, скільки хотіли, і до чого в цьому плані готуватися нам? Ну, в них зараз розкручується маховик вітчизняної війни. Це вже, знаєте, такий останній козир. А там одна з складових, що весь народ приймає участь у війні. Вони розуміють, що тих людей, яких вони набрали офіційно, там 300 тисяч мінімум, можливо, їх буде і більше, ну, просто ту цифру, яку вони озвучили, що цього не вистачить для того, щоб розбити Збройні сили України на даному етапі. От. І вони будуть і далі проводити мобілізаційні заходи, я це постійно підкреслював, і набирати все більше і більше гарматного м'яса. Якість їх буде жахлива, цих військових, бо вони будуть дійсно оснащені не дуже добре, вишколені ще гірше. Навіть ті зараз так звані мобіки російські, в більшості випадків вони не проходять серйозного вишколу і не мають там потужного оснащення, за винятком деяких окремих частин, регіонів, де їм там це дійсно забезпечують. А так, в цілому, якість їх дуже невисока, і от постійно, там майже щодня з'являється повідомлення, що Збройні Сили України або розбили якийсь підрозділ мобілізованих, або там взяли в полон декількох, і там свідчення цих полонених достатньо красноречиво розказують про те, яка там дійсно реальна ситуація. Тому Росія і далі буде заганяти під ружьо, як то кажуть, побільше гарматного м'яса, але в принципі, якщо не зміниться ситуація з забезпечення нас західною зброєю, то ми з цим впораємось, бо в сучасних умовах війни ця маса погано навченої озброєної піхоти, вона жодним чином не вплине на бойових дій. Можна згадати там іракську армію в 91-му році, в 2003-му році, коли на папері вона була величезна, але американці сучасними методами ведення війни, сучасною зброєю. Дуже там авіація була масово дуже задіяна. Авіація, гармати, ракети і головне нова методи ведення бойових дій, які кардинально відрізнялись від іракських, які виявилися до того не готовими. Якщо ми протиставимо зараз іншу стратегію і сучасні методи ведення, ну, ми вже їх демонструємо, ці сучасні методи ведення бойових дій, і ви бачимо, що росіяни дійсно до того не готові. От останні 2 місяці на фронтах це якраз чудово показали. Стосовно мобілізації, ще ми бачимо, що російські так звані воєнкори зараз розганяють інформацію, що в грудні чи в січні Путін може оголосити загальну мобілізацію. Наскільки, на вашу думку, це вірогідно? Ну, це
це складно передбачити, ну, вірогідність така є. Я би навіть не сильно передавав до цього уваги. Про загальну мобілізацію, в принципі, не думаю. Росіян, бо в них немає ресурсу, от дійсно загнати, ну, загальна мобілізація, то мінімум мільйон вони поставлять під ружьо. Їх немає чим забезпечувати. Вони зараз вже 300 тисяч цих анонсованих мобіків, вони не можуть їх толком забезпечити. У них немає ні полігонів. Оці відео, коли солдати бунтують, коли прямо висловлюються у начальство, типу, що ми тут робимо, ми не проводимо, не отримуємо ні вишки, ні забезпечення. От. А якщо вони поставлять або оголосять загальну мобілізацію, цих солдатів буде ще більше, ну, от, мобілізованих, невдоволених, без досвіду, тобто людей, які не хотіли йти в армію, ми вже б хотіли, вони вже давно пішли добровольцями. От, як їх примусили, то моральний дух цих частин буде... Це буде, може, повторитись сценарій Першої світової війни, коли російська імператорська армія дуже швидко за рахунок масової мобілізації розклалася, бо елемент, який туди йшов, не хотів воювати, йому то було не потрібно, і врешті-решт це призвело до лютневої революції і потім масового швидкого розкладення армії. Ще цікаве є повідомлення від Генштабу, те, що із 10 до 16 листопада до лікарняних закладів Горлівки, тимчасово окупованої, у напрямку Майорська було доставлено приблизно 500 поранених військовослужбовців. Про що свідчать такі от дані, такі цифри? І що взагалі можна говорити про забезпечення, скажімо так, там, необхідними речима та послугами, медициною окупантів на окупованих територіях? Ну, перш за все, це свідчить про те, що на Донбаському напрямку зараз дуже активні бойові дії, бо росіяни все ж таки вирішили відсунути Збройні Сили України від Донецька, і там постійно, от останній місяць, дуже активізувались події, вони там дійсно постійно тиснуть, мають великі втрати, але там по кілька сантиметрів в день, але просуваються вперед. Стосовно їхнього медичного забезпечення, то воно з тих даних, що з відкритих джерел, то воно не на дуже високому рівні. Достатньо згадати історію українських полонених з Азовсталі, які потрапили в ті ж донецькі, денейрівські так звані шпиталі, і що там навіть не було часто можливості надати їм адекватну медичну допомогу, бо не було медикаментів потрібних. Тобто якийсь вони елементарний мінімум забезпечують для своїх поранених, а там щось більш глибше, складне в прифронтових шпиталях, то вже не думаю. Ну, я думаю, в них, в принципі, це розгорнута система, є вже там в самій Росії, коли важко поранених вивозять туди на реабілітацію, а ну, Горлівка – це ж, в принципі, прифронтове місто, і там завдання ставити на ноги важко поранених там, в принципі, не вирішується. Пане Романе, дякуємо вам. Роман Пономаренко, військовослужбовець, кандидат історичних наук, військовий історик, був на зв'язку зі студією Радіо НВ. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.